Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашому ефірі ми говоримо про серцево-судинні захворювання в Україні, а також про доволі сумну статистику смертності, до якої ці захворювання призводять. Вітайте гостю нашої студії. Це голова Комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець. Ольга Вадимівна, я вас вітаю. Доброго дня всім. Отже, минулого тижня у стінах парламенту під вашим головуванням пройшов круглий стіл, який був присвячений темі раптової серцевої смертності. І от статистика, яка була наведена в рамках цього круглого столу, вона жахає, тому що за один рік помирає людей більше, ніж за усі роки війни на сході України. Скажіть, що це за недуга така і що призводить до раптової серцевої смертності? Ми зараз обов'язково повернемось до цієї теми, але я не можу не сказати, що, власне, турбує мене останні дні. Ми всі співчуваємо тим родинам простих людей, у яких в Кемерово загинули їх діти і загинули близькі люди. І, знаєте, безперечно, зараз Україна перебуває в стані війни, в стані анексії, але наші сусіди, колись у нас буде мир і, власне, співчуття до горя тих людей, простих людей, да, які не причетні до деспотичної їх теперішньої влади, змушує мене переглянути взагалі те, що робиться в нашій державі. Чому я на цьому наголошую? Тому що от зараз пішли заяви, що будуть перевірки зроблені в торгово-вельних центрах. Це правильно. Але ці перевірки, на жаль, нічого не дають. Поясню вам. Тому що коли на теорії люди знають, де, принаймні навіть да, висить лампочка, де шлях евакуації, коли щось відбувається, починається хаос. Якщо немає звичайної практичної навички, що робити. Проблема у непоінформованості чи непідготовленості тих же торговельних центрів? Проблема про відсутності просто практики елементарної. І раніше проводили навчання з цивільної оборони, відповідальної цивільної оборони, коли раз на рік роздавалася сирена. І це були учні шкіл, це були учні університетів, це були учні чи працівники медичних закладів. Всі знали, в який бік їм рухатись, і вони рухались, а не теоретично це робили. Потім, ну, начебто, система відійшла, але я зараз буду робити максимально, що від мене залежить, щоб повернути ці практичні навчання з відповідальної цивільної оборони. Мало мати вивіску над дверями «Евакуаційний вихід», мало мати інструкцію. І я буквально нещодавно була в Ізраїлі, де приймала участь на кордоні, там, де лікарні бомбили, в навчаннях, де приймали участь 2,5 тисячі співробітників. Секретарі, водії, головні лікарі, всі. Вони всі працювали як єдиний злагоджений механізм. І це у них відбувається щорічно. Це день, коли всі знають, що вони мають цьому присвятити свою увагу. І в цьому випадку держава має бути неймовірно жорстка, тому що інакше, без перевірок, без цих навчань практичних, без жорсткої залізної дисципліни, хочуть, не хочуть, мусять це зробити. Да, можливо, продажі у них впадуть в цей день, але держава мусить захищати своїх громадян. Тому, приносячи свої співчуття всім родинам, які втратили своїх близьких, я думаю, що пропавші безвісти – це також люди, які загинули, про які влада ще не спроможна сказати чесно і відверто, цим родинам, то розуміючи їх біду, їх біль, я дуже не хочу, щоб такий біль мали ще на Україні люди. Тому що перші ласточки в нас вже були на Одещині, дитячий табір відпочинку. Ми чудово знаємо, що їх можна було врятувати. Але не склалося. Ну, днями навіть сталася також пожежа у торговельному центрі у Харкові. Там, правда, обійшлося без жертв, але все ж таки випадки тому такі вони… Тому це завдання спільної роботи ДСНС, МВС, Міністерство охорони здоров'я, місцевих адміністрацій, для того, щоб і громадських організацій, і всіх небайдужих громадян. І, власне, ми буквально в цю суботу будемо відкривати в Академії Міністерства внутрішніх справ. Це 2 роки моєї роботи. Вони вже підійшли до завершення. Все, вже оце дитятко вже народилось. Буде відкрито тренінговий центр для тренерів-парамедиків. Тобто це люди, які не мають медичної освіти, кожен поліцейський,
кожен пожежник, кожен рятувальник буде мати навички, як надати першу долікарську допомогу. І от тут же можна провести паралелі з цією трагедією, з цією темою, про яку ми говоримо, тому що тут профілактика також має вирішальне значення. І всі ті люди, які мають охоронні фірми, приватні охоронні фірми, які охороняють торгівельні центри, вони, ну, на мій погляд, поки що просто можуть направити своїх працівників в цей тренінговий центр, дати їм ці навички. А потім я дуже сподіваюся, що держава буде настільки ефективною і вимогливою, що ми змусимо їх, щоб кожен охоронець володів цими навичками. Тому що евакуація – це одне, і порятунок життя відразу – це інше. І ці навички практичні, вони мають бути. А це, ну, від 24-48 годин це все можна освоїти. Тоді нація і країна наша буде безпечною. І від того ми повертаємось до раптових смертей. Власне, чому це все пов'язано? І чому я так боролася через штаб-квартиру НАТО, через наші всі чиновницькі... Це навіть не припони, знаєте, це така... Бюрократія. Да. Коли нікому нічого не треба. Ну просто всі втомилися від зарплати мізерні. Ще коли ти щось змусиш їх робити, ну щось, що виходить за межі, ну вони не хочуть просто. Тому рік роботи штаб-квартирою НАТО, рік пішло на навчання наших парамедиків, не медиків, знов-таки рятувальників поліцейських в Румунії, яка є нашим партнером країною. 3-4 місяці вони там були, наші хлопці. Тепер у нас є 15 золотий стандарт тренерів для тренерів. І вже майже 500 особового складу поліції і рятувальних служб пройшли навчання на унікальних, найновітніших манекенах, які куплені за гроші штаб-квартири НАТО, НАТО заради миру і безпеку, де манекени – це не просто манекен для відпрацювання рухів. Екзамінатор перевіряє не те, як робить, а в нього на айпаді висвітлюється, чи правильно зробив, чи правильний ритм, чи правильна глибина, чи ребра поламав, чи запустив такі серце. То максимально наближено до реальної ситуації. І ефективність ефективність якісно оцінюється. Тому в майбутньому кожен поліцейський, кожен пожежник будуть мати ці навички. Але ще в більш майбутньому кожен з них вийде на пенсію. І це для мене буде золотий фундамент, бо я завжди дивлюсь, знаєте, на майбутнє України, як мінімум на 20 років вперед. І от я розмовляла з міністром і кажу, що дивіться, мені на цей тренінг не тільки молодь потрібна, потрібно всі передпенсійного віку. Чому? Чому? На перший погляд не зрозуміло. Тому що поліцейський рятувальник поїде в свій районний центр, на свою батьківщину, в своє село, в своє місто, буде пенсіонером, буде щось робити чи десь працювати. Але якщо на вокзалі, на станціях, де є скупчення людей, на автовокзалі, на залізничному вокзалі, відбудеться раптова смерть, а їх у нас 40 тисяч на рік, то він буде знати, що таке дефібрилятор, як його брати, як констатувати смерть, чи вона є, і що зробити. Чим більше у нас буде таких навчених людей, тим більш безпечним буде суспільство. Тому що кожна людина, яка буде мати ці навички, буде мати відповідний сертифікат, вона буде розуміти, що потрібно зробити в такій ситуації. І чиєсь життя, чиєсь матері, чиєгось сина, чиєсь дитини буде врятовано. Такі самі навички. Що таке раптова смерть? Да, вона відбувається на фоні повного благополуччя. Людина ні на що не скаржилась, вона нічим не хворіла, вона не зверталась до лікаря. Раптом, переважно 90% – це зупинка серця. Серце раз і зупинилось. Чи є шанс врятувати цю людину? Так. Але якщо серце не працює протягом 7 хвилин, відбувається смерть мозку. Тобто дії мають бути надзвичайно швидкими. Шансів, що швидка приїде за 7 хвилин – нуль. Ну, реально нуль. Навіть якщо вони стоять поряд, то добігти треба час. Якщо є поряд людина, яка може робити в цей час штучну вентиляцію легенів і масаж серця, це те, що доносить до мозку кисень. І це дозволяє зробити так, щоб мозок не помер. І це означає, що через 10, 20 хвилин, 30 навіть, коли приїде швидка, то ті реанімаційні мероприємства, які вони приведуть до того, що життя буде врятовано. Тобто оці 10 хвилин
має бути хтось, хто вміє руками це робити. Це вчителі фізкультури. У нас смерть, на жаль, у дітей відбувається на уроці фізкультури. Хто найбільш, ну скажімо так, фізично витривалий, бо не кожен може зробити це протягом, знаєте, 10 хвилин. Тому має бути декілька людей, які будуть підміняти один одного. 3 хвилини один, 3 хвилини другий або 5 хвилин. Чим більше, знов-таки, людей у нас будуть, які навчені цій домедичній допомозі, тим більше шансів у нас врятувати життя. При тому, що майже 70% цих раптових смертей, вони відбуваються ще й вдома. Тому є певна категорія родин, у яких є більший ризик. Наприклад, родини з кардіоміопатіями, з вродженими. Родини, в яких була така раптова смерть у когось, вони мають бути обстежені. Ті люди, у яких є аритмії. І ми зараз... Нещодавно я мала спілкування з такою польською компанією, які за минулий рік практично всю Польщу покрили мережею телекардіомоніторингу. Що це таке? Це неймовірна суперріч, яка їм дозволила майже за рік зменшити смертність від інфарктів в 2 рази. Такі шалені показники доволі. А це, ну, якщо брати Україну, то у нас від інфарктів помирає 50 тисяч. Це плюс до раптової смерті. Що вони роблять? Є цілодобовий центр, де сидять навчені лікарі, які приймають кардіограми через комп'ютер. І є спеціальні такі моніторчики, які видаються або купуються або державою, або людьми, залежно від того, як там вже модель буде збудована, тим людям, у яких є проблеми з серцем. Перша – це ті, у кого був перший інфаркт. Це, ну, 90% цих людей, коли вони виписали з лікарні, вони викликають швидку 2 рази на місяць. 70% цих викликів є безпідставними. 30% умовно або помирають від повторного інфаркта, або мають цей повторний інфаркт і їх везуть в лікарню. Якщо людина має цю коробочку, вона сама знімає собі кардіограму, тоді, коли вона відчуває перебої в ритмі, коли відчуває болі, ця кардіограма моментальна через систему інтернет. Тобто в будь-який момент в онлайн-режимі можна отримати? Нікого нікуди не викликає, ніяку швидку, нікого. Вона відправляє свою кардіограму. І в цілодобовому режимі кардіологи дивляться ці кардіограми. На одного експерта, щоб не помилились, 1000 або 2000 підключень. Тобто таких коробочок пацієнтів, які відправляють. І ці експерти працюють, знов-таки, виходить, що в 3 зміни. Не в 3 зміни, да, цілодобово закривають. Тобто 3 ротації мають бути. Наскільки це реально втілити в Україні? Я роблю реально все можливе, що від мене залежить. На жаль, комунікації з профільним міністерством, яка би мала цим опікуватись, збереженням людського потенціалу – нуль. Тому що міністерство робить зараз псевдореформи, на жаль, які не спрямовані на збереження життя людей. Тобто вони спрямовані на економію коштів. Тому я зараз працюю з губернаторами, з місцевою владою, для того, щоб їм пояснити, що вони могли на локальному... Тобто ця компанія готова заходити, інвестувати в Україну, створити такі моніторингові центри, а далі вже буде завдання місцевої влади. І може це йти саме з місцевого рівня навіть, так? Так. Якщо їм є завдання купити ці монітори і підключення... Попередні вартості вони називали десь в районі $15 на місяць. Тобто це, ну, спроможна ціна, яка дозволяє, вона відразу протягом першого року приведе до економії палива і зарплати на бригадах з швидкої допомоги. Бо вони чітко демонструють, чому в Польщі зацікавлені. Тому що вони за рік кількість викликів зменшилась, ну, от на ці 70%, де були безпідставні, тобто 2/3 викликів, не виїжджають на ті виклики, куди можна не їхати. Лікар з того боку зв'язується з пацієнтом, отримує кардіограму, потім зв'язується з пацієнтом, з'ясовує його скарги і дає консультацію, пораду, що цьому пацієнту робити. Або напряму викликає кардіореанімаційну бригаду. І якщо, знов-таки, є фельдшерсько-акушерський пункт, в першу чергу я говорю про сільську місцевість нашу, це для них, реально для областей, де велика відстань до лікарні, це реальний порятунок. І це чудо, що сьогодні телекомунікації, інтернет-технології можуть дозволяти робити такі речі. Перші кваліфіковані лікарі, їх потужність, да, умовно, їх КПД, ефективність роботи, якщо вони дивляться 1000 кардіограм за день,
А це реально зробити, тому що лікарю для того, щоб оцінити, є проблема чи нема проблеми, це 30 секунд для кваліфікованого. Кардіограма прийшла, він знає, є інфаркт, немає інфаркту. Тобто дуже швидко можна так. І далі зв'язок з пацієнтом, і далі відпрацювання. Тобто це буквально пару хвилин, які ну, необхідні для того, щоб ситуацію вирішити. Воно економить купу часу, купу енергії, а головне – рятує життя і дає нарешті той сервіс від держави людям. Ну, люди щось мають отримати, якісь піклування від держави. Тому для мене це дуже цікаво, дуже важливо. І воно повністю вписується в мою концепцію збереження людського потенціалу України, про яке сьогодні всі абсолютно безсовісно мовчать. Нас стало менше за минулий рік на 200 тисяч. Тобто народження і смертність – це різниця. Тобто 200 тисяч за минулий рік вимер віртуальний Тернопіль. Він зник з карти України. Або віртуальний Івано-Франківськ. Стерся. Масштаби, так? Які? За 16 рік нас стало менше на 170 тисяч. Тобто останній рік реформ привів до збільшення смерті людей на 30 тисяч. Тому що у людей немає доступу до медикаментів, немає доступу до якісної медицини. Реформи, які зараз ідуть, вони не для людей робляться. І це чітко ми показуємо, чітко демонструємо статистикою. Тому є чітке розуміння, що робити. І я знов-таки, враховуючи відсутність адекватної комунікації, відсутність професіоналізму в міністерстві, яке, на мій погляд, потрібно, абсолютно потрібно, як скоріше міняти, працюю зараз з регіонами для того, щоб їм пропонувати такі рішення для їх людей. І мені здається, що в рамках децентралізації, яка відбувається в Україні, воно мало би спрацювати. Пані Ольго, прикро, що це робиться не централізовано, не від держави, не, а вже так. Але головне для мене – це результат. А чи є ще з ким, власне, от ці зміни робити? Адже є ще одна, можливо, не така сумна, але все ж таки негативна статистика – це відтік кваліфікованих кадрів. І от саме в галузі медицини – це, ну, в першу чергу, тому що саме такі люди, вони шукають кращого життя за кордоном. Це мені настільки боляче, знаєте, коли ви це говорите, тому що за два минулі роки 70 тисяч медиків виїхали з країни. Якщо ви собі уявите 70 тисяч кульок, які ми випустили в небо. Всі і скільком людям могли ці допомогти? Кульки, вони, держава витратила свої кошти на те, щоб їх підготувати, на те, щоб дати їм досвід, і для того, щоб вони рятували своїх громадян. І держава їх просто легко позбулася. Для чого? Для того, щоб вони всі приземлилися, вони не в небо полетіли. Кожна з цих кульок 70 тисяч приземлилася в Польщі, в Румунії, в Угорщині, в Литві, в Німеччині. І ці країни за наш рахунок вирішили свою кадрову катастрофічну кризу. Тому що тільки в Польщі, за моєю інформацією, около 60 тисяч медиків бракує. А в світі їх бракує мільйонів. Тому ми сьогодні найкраще, що у нас є. А що значить найкраще? Найкраще – це медик з досвідом роботи, починаючи від 10 років. Тобто перші 10 років медик робить свої помилки, а далі він вже стає якісним продуктом. Тобто від 35 до 55 років це людина в повній бойовій формі. І такі люди від'їжджають. У нас залишаються пенсіонери, які протягом наступних 5 років підуть на пенсію. І у нас залишаються інтерни. Молодь, яка ще своїх помилок не зробила. Їм потрібно у когось вчитись. Пані Ольго, але чи лише причина в матеріальному забезпеченні, як може їх вирішити держава, яка перебуває у вкрай скрутному економічному становищі? Держава буде перебувати ще в гіршому становищі, якщо у нас не зміняться політичні еліти. Тому що держава має працювати на забезпечення життя і здоров'я свого трудового і людського потенціалу. Якщо людського потенціалу нема, то нуль ціна, гріш ціна всім цим реформам, які робляться, заради чого вони робляться. Держава має запустити економіку, для цього має бути подолана корупція. А для того, щоб подолати корупцію, бізнес має бути відсторонений від влади. Він дуже потрібен державі, хай він розвивається, йому мають бути створені максимальні парнікові умови. Але він не має керувати державою. І коли українці будуть приводити до влади менеджментів, управлінців, професіоналів, а не тих, хто має власні телеканали, не тих, хто має офшорні рахунки, тоді держава буде іншою. І економити зараз на житті
здоров'ї своїх громадян – це злочин. Краще закатати гроші в асфальт? Чому не вводиться обов'язкове медичне страхування? Чи роботодавець би не зміг заплатити 300 гривень за свого працівника, щоб він був здоровим? Зміг би. 300 гривень – це не такі великі кошти на місяць. Якщо би покласти їх на видатки, ми отримали загально би по державі додаткових 100 мільярдів на охорону здоров'я. Сьогодні у нас лікування онкохворих профінансовано на 27%. Розумієте, щорічно 100 тисяч людей отримують перший раз в своєму житті діагноз онкологічний. 100 тисяч в Україні. З них 27% за ними підуть гроші. Тобто менше третини. У решти вижити нема шансів, бо це лікування, це десятки, сотні тисяч гривень інколи на місяць. По серцево-судинних хворобах закладено в бюджет 30%. Я не розділяю політику на сьогоднішній день ні міністерства профільного, ні Кабінету міністрів, який тримає лікарів, санітарок і медсестер на зарплаті в 3200 гривень. Це не просто спонукання до корупції, це примушення до корупції і порушення елементарної гідності. Якщо лікар вчився 10 років, він не може отримати 3200 гривень зарплату, таку, як отримує санітарка, яка може взагалі не мати освіти. Це порушення гідності, це порушення права людини. Тому я дуже добре розумію тих людей, які втомилися боротися, вони втомилися добиватися справедливості, вони просто збирають валізи і від'їжджають з країни. І ганьба тим політикам, які допустили до такого. На жаль, маємо ставити крапку, а точніше, мабуть, три крапки, тому що проблеми ці мають вирішуватися, і чим краще, чим швидше, тим краще для нашої країни і для наших громадян. Я вірю, що ми це вирішимо. Дякую вам, пані Ольго. Ольга Богомолець, народний депутат України, а також голова комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу і дякую за довіру до парламентського.